Привіт, друзі! Нарешті ми дочекалися цього моменту. Це важливо для багатьох українців, які зараз в Україні і які зараз за кордоном. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, зробіть репост в своїй соціальній мережі і підпишіться, щоб завжди бути в курсі всіх останніх новин. Отже, давайте зразу до суті. Зачитаю вам так, щоб не помилитися. У понеділок з 29 серпня 2022 року у Львові розпочне роботу пункт прийому візових заяв «Візовий центр». Зовнішніх постачальних послуг ТЛС «Контакт Україна» розпочне надання послуг щодо прийняття візових заяв для потреб Генерального консульства Республіки Польщі у Львові згідно з додатковою угодою до договору, укладено 12 серпня. Завдяки відкриттю візового центру буде скорочено час очікування на подання заяви, а заявники отримують кращі умови для подання заяв та можливість подати заяву поштою. На початковому етапі візовий центр прийматиме тільки заяви на видання національної візи. З моменту відкриття візового центру буде призупинено прийняття заяв на національну візу безпосередньо у консульстві, за винятком членів родин, громадян Республіки Польщі та ЄС, а також власників карти поляка та найближчих членів їх родин. Термін подання заяви до візового центру буде визначатися у системі «Є-консулат» шляхом жеребкування. Особа, що отримає інформацію про призначення дату подання заяви, починаючи з 29.08.2022 року, сплачує послугу та у визначену дату подає або надсилає заяву до візового центру. Точна інформація щодо нової процедури подання візових заяв буде доступна на сайті постачальника послуг, що незабаром запрацює, та на веб-сайті Генерального консульства Республіки Польщі у Львові. Отже, друзі, з 29 серпня відчиняють візовий центр поки що у Львові. Подивимося, я думаю, що і надалі будуть відкриватися в тих містах, де є, ну, скажімо так, на даний момент плюс-мінус безпечно. Поки що у Львові це перший крок і це вже добре. Це дуже сильно розрядить ситуацію з консульством. Візові центри працюють трошки по-іншому. Це трошки покращить і прискорить можливість отримання шенгенських віз. В своєму попередньому відео я говорив про те, що відкриються візові центри, але була інформація з 22-23. Ну, бачите, з 29-го. Нічого страшного, це теж добре. Ця інформація є на офіційних сайтах, тому ви можете обов'язково знайти в описі під відео. Я залишу посилання на цю сторінку, так що ви змогли собі перечитати і переконатися в достовірності інформації. А також я рекомендую всім мою телеграм-групу, де ми можемо спілкуватися на польську тематику. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Україна 100% переможе!